Мої вітання до вашої уваги. Вже готовий випуск новин «Час». 26 листопада дивіться про таке. Напад на український буксир та воєнний стан на Україні. Мітингують на кордоні закон про євробляхи. Річниця Голодомору – пам'ятна дата. Граційні змагання боролись за перемогу. Вранці 25 листопада Росія заблокувала прохід в Керченську протоку українському буксиру і двом катерам «Бердянськ» і «Нікополь», які здійснювали плановий перехід з порту Одеси в порт Маріуполь Азовського моря. У командуванні МВС зазначили, що про намір здійснювати перехід заздалегідь було проінформовано відповідно до міжнародних норм з метою забезпечення безпеки судноплавства. Однак, як зазначає українська сторона, всупереч Конвенції ООН з морського права і договору між Україною і Російською Федерацією про співробітництво у використанні Азовського моря і Керченської протоки, прикордонний корабель Російської Федерації «Дон» протаранив український рейдовий буксир, в результаті чого пошкоджено головний двигун корабля, обшивку і леєрне огородження, втрачений рятувальний плотик. Росія ж заявляє, що українські кораблі неправомірно зайшли в тимчасово закриту акваторію територіального моря Російської Федерації. У ФСБ стверджують, що у них не було заявки на проходження кораблів і до графіка проходження через Керченську протоку їх не було включено. Під час виходу з Керченської протоки російські кораблі відкрили вогонь на ураження по українських кораблях, які вже поверталися до Одеси, так і не отримавши інформацію про можливості проходу через протоку. Шестеро українських військовослужбовців дістали поранення. На засіданні РНБО було прийнято рішення пропонувати запровадити воєнний стан в Україні строком на 60 діб для створення умов звідсічі збройної агресії. 5 років Росія веде гібридну війну проти України, але вперше вони неприховано атакували Збройні сили України. Раніше це робилось приховано, раніше вони використовували своїх військових без опознавальних знаків. Ми бачимо, що сьогодні військові підрозділи Збройних сил, ФСБ Російської Федерації атакували наші військово-морські сили, причому вели вогонь на враження. І ми знаємо ті важкі наслідки, які після цього відбулись. Воєнний стан не означає оголошення війни. Україна ні з ким не планує воювати. Він запроваджується виключно для оборони, захисту української землі, нашої території, територіальної цілісності, суверенітету і незалежності країни. Воєнний стан вводиться винятково з метою посилення оборони України на фоні зростаючої агресивності і акту неприкритої агресії відповідно до міжнародного права з боку Російської Федерації. Воєнний стан не означає нашої відмови від політико-дипломатичного врегулювання звільнення української території. Ми маємо намір продовжити дотримуватися всіх міжнародних зобов'язань, включно з Мінськими угодами. І я звертаюся до Верховної Ради з проханням уважно поставитись, зібратися на позачергову сесію. Повірте, це сьогодні є всі підстави для того, щоб саме так реагувати. Голова Верховної Ради Андрій Парубій повідомив, що скликає позачергове засідання парламенту через агресію Російської Федерації біля Керченської протоки на сьогодні, 26 листопада, на 16:00. І в продовженні теми наступна інформація до вашої уваги. Порошенко підписав указ про введення воєнного стану. У тексті указу йдеться про введення в дію рішення РНБО щодо воєнного стану в Україні. Дії Російської Федерації проти кораблів Військово-морських збройних сил України визнані збройною агресією. Визнати за необхідне введення в Україні особливого правового режиму для створення умов звідсічі збройної агресії та забезпечення національної безпеки, усунення загроз державній незалежності, суверенітету та територіальній цілісності України. Як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, я виконав свій конституційний обов'язок і кілька годин тому своїм указом запровадив воєнний стан на всій території України з 9 години ранку 28 листопада. Росія вже п'ятий рік веде гібридну війну проти нашої держави. Але нападом на українські військові катери вона перейшла до нового етапу агресії. Ніхто вже тепер не скаже, їх там нет. Ніхто не камуфлюється в зелених гуманоїдів чи ополченців. Це зухвала і відверта участь регулярних підрозділів Російської Федерації. Їхній демонстративний напад на підрозділ Збройних сил України. Це якісно інша ситуація і якісно інша загроза.
Розвідувальні дані говорять про надзвичайно серйозну загрозу суходольної операції проти України. В мене в руках є документ розвідки, зведення наших розвідувальних даних. І тут на кілька сторінок детальний опис всіх сил противника, які розташовані на відстані буквально в декількох десятках кілометрів від нашого кордону, готових в будь-який момент до негайного вторгнення в Україну. В указі я не передбачаю жодних заходів, пов'язаних з обмеженням прав і свобод громадян, впровадженням цензури тощо. Сподіваюся, що і політики, і мас-медіа діятимуть відповідально і адекватно в ситуації, що склалася, і не атакуватимуть Україну тезами, які позичені в російських пропагандистів. Так само не планую поки що вдаватися до повної чи часткової мобілізації. Ця можливість залишається відкритою, лише якщо Росія таки вдасться до подальшої ескалації. Воєнний стан не означає оголошення війни. Він вводиться винятково з метою посилення оборони України на фоні зростаючої агресивності з боку Росії. Наш спільний обов'язок, в першу чергу мій, як Верховного Головнокомандувача, захистити Україну. І захист України – це не лише захист території чи військової техніки. Це насамперед захист людей. Ми маємо бути максимально готові до будь-яких дій з боку нашого агресивного, неврівноваженого і, на жаль, доволі передбаченого сусіда. Де це зрозуміло і про захист людей на право вільного вибору. І лише надійна оборона, лише подвоєння і потроєння наших оборонних зусиль і гарантує той мир, який потрібен в тому числі і для проведення виборів. Рада національної безпеки і оборони рекомендувала сьогодні запровадити мені воєнний стан на 60 днів. Хочу оголосити вам моє рішення. Я буду пропонувати парламенту запровадити воєнний стан на 30 днів. Для чого? Щоб воєнний стан жодним днем не накладався на початок виборчої кампанії. Воєнний стан триватиме 30 днів і завершиться всередині грудня. Саме в грудні я внесу на початку грудня проєкт рішення парламенту про дату президентських виборів, які мають відбутися відповідно до Конституції 31 березня 2019 року. Крапка. І як Верховний Головнокомандувач я докладу всіх зусиль для того, аби вкластися в цей стислий термін і за місяць витиснути максимум можливостей для підвищення нашої готовності відбити можливий повномасштабний наступ країни-агресора Росії. Слава Україні! Особовий склад СБУ приведений у повну бойову готовність. За фактом агресивних дій Російської Федерації у Керченській протоці слідчими Служби безпеки України та військової прокуратури здійснюються невідкладні слідчі дії у межах кримінального провадження за статтею 437 Кримінального кодексу України. Планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни зареєстровано прокуратурою Південного регіону. Посилено контррозвідувальні заходи для недопущення на території України інших провокацій спецслужб Російської Федерації та дестабілізації ситуації всередині країни. У Харкові та Одесі пікетують консульство Російської Федерації. Активісти вимагають звільнити українських моряків, що потрапили в полон під час захоплення українських кораблів в Азовському морі. Також повідомляється, що деякі активісти наклеїли на паркан дипломатичного представництва наклейки з синьо-жовтим прапором. Крім цього, почалися сутички. Активісти кілька разів китали петарди. Поліція Одеської області переведена на посилений режим несення служби. Правоохоронці проводять поверхневий огляд громадян для недопущення пронесення заборонених предметів. І в продовженні теми агресії та терору. У Виноградові вшанували тих, хто загинув внаслідок геноциду радянської влади 32-33 років. На центральній площі зібрались як представники держустанов, так і прості містяни. Більше про дні пам'яті дивіться у сюжеті.
Віддати шану мільйонам українців, чиє життя згубив штучний голод, прийшли сотні виноградівців. Меморіальна акція розпочалася із панахиди, яку провели місцеві священники. У молитвах згадували закатованих. Відбувається не тільки в церквах, а відбувається і на площадях, як ми бачили. Тому що це дуже важливо, щоб пам'ять про наші жертви не старалася. Основа християнства – сам Христос. Поніс жертву, і жертву несуть люди як свідомо, які приносять свідомо, як воїни наші, які помирають, ідуть. Так точно і не свідомо. Це є скарбниця церкви, з якої воскресне не тільки духовність, а воскресне Україна. І тому що це дуже важливо – пам'ять. От пам'ять, і належить церкві іменно зберегти, утвердити і кожен раз над цим трудитися. Багато родин розповідають своїм дітям про страшне горе в Україні 32-33 років. Ця подія була геноцидом, тобто навмисне винищення нації. Сьогодні декілька разів на офіційному заході прозвучала фраза про те, що сьогодні є день пам'яті жертв голоду 32-33 років. Я тільки хочу нагадати, що згідно офіційного закону України, цей день є пам'ятним днем усіх жертв голодоморів. Не забуваючи також про жертв 21-22 років, про жертв голоду 46-47 років. Жертв Голодомору вшанували хвилиною мовчання, лампадками виклали символічний хрест, а у вікнах запалили свічки. Закони про євробляхи набули чинності. У прес-службі ДФС повідомили, що починаючи з 25 листопада громадяни України мають право тимчасово ввозити транспортний засіб, що зареєстрований за межами країни, строком до 1 року і за умови сплати всіх необхідних митних платежів. При цьому митні платежі не повертаються. Громадяни-резиденти мають право переміщувати транспортний засіб, що зареєстрований за межами України, в режимі транзиту за умови сплати грошової застави в розмірі митних платежів, що підлягають сплаті при ввезенні таких авто на мит на території України з метою вільного обігу, йдеться у повідомленні. Таким чином, якщо резидент планує здійснити перетин митного кордону України на авто з іноземною реєстрацією і повернутися після опівночі 25 листопада, то сплата митних платежів або грошової застави є обов'язковою, заявили у прес-службі. Ситуація загострилась і на кордоні в ЧОПі. Сьогодні зранку за 100 метрів від кордону у напрямку в'їзду на пункт пропуску стояли сотні машин на єврономерах, а на виїзді – натовп мітингувальників. Обидва напрямки були непроїзними з 10-ї години. Чи вдалося порозумітися мітингувальникам з правоохоронцями? Дивіться у сюжеті Тетяни Легези. Поки одні водії протестують, інші змушені чекати в чергах. Власники автомобілів на єврономерах, які обіцяли, перекрили КПП ТСА. Тут їх зібралося більше сотні. Основними претензіями так звані пересічники називають закон, який вже набрав чинності від учора, 25 листопада, за яким автомобіль доведеться таки розмитнювати або залишати його по той бік кордону. Водії скаржаться, розмитнювати дорого. Моя зараз сума составляє туарега 5-літрового 2004 року 10 тисяч чимось доларів. Куплена машина за 10 тисяч 162 злотих 60 центів і мита сплачено 2337,40. Я сплатив офіційно злотими, а в євро получається 2777 євро. А сам закон називають здирництвом. Тільки до машин доставили в АТО всяких джипів, скорих допомог, всякої ерунди такої, щоб люди могли там якось їздити на чомусь. Не на зілах оцих, які вони дають. От чому. Вони забули за це все. Нема де кошти брати, тільки з людей. Так є багато варіантів, де кошти можна взяти. Є багато варіантів. Приведіть нормально всю систему в порядок. Тепер водії «Євроблях» вимагають повернути транзит, щоб і далі кожні 5 днів можна було здійснювати пересічку. Якщо вони нічого не можуть придумати, нехай залишить так, як є. А не забирають нас машинки, які ми купили за 500 доларів. Нехай не забирають слово «транзит». Протестувальники пропускають тільки рейсові автобуси. Через протест тут утворилися черги. Одні автомобілісти, котрі змушені чекати, підтримують такі дії. Інші ж називають безнадійними. Я маю людей, я хочу їхати, хлопці. Я 2500 кілометрів проїхав, тут маю стояти цілий день. Ти мене проти того, коли ви це проїхали чи не проїхали, ти у нас вже заживе за діло. А я зміню, і ми тут нічого не змінимо. Нічого тут ми не змінимо. Їхати в Київ треба, там змінимо. Це треба було давно забрати ті машини звідси. І їздити на нормальних номерах українських, а не хто знає на яких. То закон правильний, так. Я вважаю, що так, що правильно. Всі стоять, ми стоїмо. Так повинно бути. На місці події присутні також патрульні поліцейські. В разі порушень будуть діяти згідно з законом.
У нас достатньо сил і засобів для того, щоб забезпечити публічну безпеку не тільки в даному місті, де відбувається акція, а також по всій території Закарпатської області. Тобто ми будемо, наше основне завдання – це забезпечення прав і свобод всіх громадян без виключення. Звичайно, ми будемо реагувати згідно чинного законодавства. Відомо, що водії на єврономерах перекрили також пункт пропуску «Малий Березний». Пересічники обіцяють протестувати, поки не виконають їхні вимоги. Ситуацію з євробляхами прокоментували і в ДФС. Про порядок везення транспортних засобів на іноземній реєстрації розповів начальник Закарпатської митниці ДФС Станіслав Балуєв. По обіді з протестувальниками зустрілися представники Закарпатської митниці, кажуть, зокрема, говорили про повернення на Україну тих власників євроблях, які виїхали на пересічку 25 листопада та повернутися на власних авто вже не змогли. Вони не можуть перетинати кордон в цьому напрямку, на в'їзд в Україну на цих автомобілях без сплати митних платежів, але всі невідповідні вказівки зроблені, щоб людей пересаджували на інші транспортні засоби, які є легальні на території країни, і так повертали їх додому. Розказали закарпатцям і власне схему розмитнення євроблях згідно нового закону. Зокрема, розшифрували формулу акцизного податку, яка складається з базової ставки, що залежить від типу двигуна, коефіцієнт, який відповідає об'єму двигуна та кількість років машини. Далі пряма мова з прикладом розрахунку вартості розмитнення. Якщо ми візьмемо Volkswagen Passat, двохлітровий дизель, 2005 року виготовлення, приблизна митна вартість, орієнтовна, хочу зазначити, це буде 2000 євро. Хочу на прикладі пояснити, яким чином буде застосовуватися ця формула. Акциза, для розрахунку акциза. Прошу звернути увагу. Перше, ми беремо базову ставку в залежності від типу двигуна. Оскільки це Volkswagen Passat, двохлітровий дизель, то ми беремо 75 євро. Її ми помножуємо на коефіцієнт, який відповідає об'єму двигуна. Оскільки це на 2000 сантиметрів кубічних, це буде коефіцієнт дорівнювати 2. І помножимо його на коефіцієнт, що відповідає кількості повних календарних років, починаючи з наступного року за роком виробництва. Тобто, якщо це 2005 рік, то ми починаємо рахувати з 2006 року до 2018 року включно. Тобто, цей коефіцієнт буде складати 12. І множимо його на понижуючий коефіцієнт 0,5, який тимчасово введено на 90 днів для транспортних засобів бувшого використання. Тобто формула у нас виглядає таким чином. 75 множимо на 2, на 12 і на 0,5. Тобто приблизно під час цих розрахунків акциз на цей транспортний засіб буде складати приблизно 900 євро. Але якщо будемо рахувати всі митні платежі на транспортний засіб Volkswagen Passat двохлітровий дизель 2005 року, то повинні мати на увазі, що ще є мито, яке 10% складає, це приблизно 200 євро, а також податок на додану вартість, який буде складатися з митної вартості плюс акциз і плюс мито. І це буде у нас приблизно 620 євро. Отже, якщо це все скласти, то платежі за цією транспортним засобом у нас буде складати приблизно 1720 євро. Дешевше виходять автомобілі, які їздять на бензині. Варто додати, новий закон передбачає у подальшому й низку штрафів. За передачу такого нерозмитненого авто у володіння громадянину, який його не ввозив, так само за використання його у підприємницькій діяльності. За винятком випадків, коли в транспортному засобі знаходиться особа, яка безпосередньо возила такий транспортний засіб на митну територію України чи поміщувала його у митний режим транзиту. Передбачений штраф у розмірі 2000 неоподаткованих мінімумів, тобто 34 тисячі гривень. Щодо перевищення строку транзиту або тимчасового ввезення транспортних засобів особистого користування та транспортних засобів комерційного призначення більше, ніж на 20 діб, але не більше, ніж на 30 діб, тобто 85 тисяч гривень. Штрафуватимуть власників євроблях і за розкомплектування автівок. За це чекає санкції в 170 тисяч гривень або конфіскація автомобіля. Розпочали митники співпрацювати із поліцейськими. Зокрема, ті мають право зупиняти так звані євробляхи та протягом 180 днів будуть тільки попереджати. Згодом тих, хто не розмитнився, каратимуть фінансово. Протягом 90 днів для акцизу діятиме понижуючий коефіцієнт. Тому тим, хто хоче розмитнити власний транспорт, варто поспішити. Звертатися по допомогу власники машин можуть до брокерів, представників митниці, як у офіційних структурах, так і власне на кордоні.
Така новина викликала акції протестів по всій Україні. Тому у зв'язку з акціями євробляхерів МВС створила оперативний штаб Нацполіції і закликала утриматися від радикальних дій. Заяву опубліковано на офіційному сайті відомства. Відтак, у місцях проведення акції працює поліція діалогу. Правоохоронці надаватимуть учасникам акції усю необхідну сервісну допомогу. За ініціативою МВС створено робочу групу для врегулювання законодавчих норм та розблокування руху на пунктах пропуску. Посилено заходи безпеки на кордоні. Зокрема, створені ситуативні групи. В готовності до дій знаходяться додаткові сили. МВС просить власників авто, які стали заручниками тимчасово неврегульованої законодавчої ситуації, не вдаватися до радикальних дій та просить водіїв, які подорожують, врахувати цю інформацію під час вибору маршруту подорожі. Керівництво облдержадміністрації, Закарпатської митниці, Головного управління Національної поліції, Чопського та Мукачевського прикордонних загонів зустрілися з представниками пересічників, щоб по можливості вирішити проблему з перетином кордону євробляхами після вступу в силу законодавчих змін щодо легалізації автомобілів з іноземною реєстрацією. Обласна адміністрація в межах своїх повноважень підключується до вирішення цього питання, наголосив Геннадій Москаль. Я можу підписати відповідне розпорядження, однак загалом це проблему не вирішить. Її може вирішити тільки Верховна Рада шляхом внесення змін до вже прийнятого закону. Поки що чинний голова Мукачевської райдержадміністрації Сергій Гайдай позбавлений допуску до державної таємниці, тому, в принципі, не може залишатися на своїй посаді. Про це заявляє голова ОДА Геннадій Москаль. Відпустка для написання магістерської роботи, в яку Гайдай сам себе відправив, це лише спроба відтягнути неминуче звільнення і нічого більше. Але залишати Мукачевський район без управління на 2,5 місяці через небажання цієї людини достойно піти з посади ми не будемо. Тому і прийнято рішення про призначення нового виконувача обов'язків голови РДА. Що цікаво, на захист Сергія Гайдая одразу кинулися підконтрольні Балозі засоби масової інформації. Хочу запевнити, що цей фактор тільки прискорить звільнення відпускника, повідомив Геннадій Москаль. У летальній ДТП у Чехії за участі закарпатських заробітчан, жителів Хущини та Виноградівщини загинуло четверо. П'ятьох транспортували до лікарні. Процедура репатріації тіл загиблих тягнулася 9 днів. І тільки на 10-й заробітчан у трунах доставили додому, де й поховали. Про це ми вже інформували у попередніх програмах. Сьогодні ж розповімо про того, хто дивом вижив. Це Євген Суменко, йому 22. Цього року закінчив навчання у виші. Однак вирішив трохи підзаробити і поїхав на заробітки до Чехії. Кілька місяців важкої праці на чужині. І от хлопець їде додому та не доїжджає. Він та ще четверо закарпатських заробітчан потрапляють в страшну ДТП. Їхній мікроавтобус протаранила вантажівка. Євгена витягують з-під уламків і транспортують до лікарні. Юнак дихав і тільки дивом вижив. Трагедія трапилася у Чехії 11 листопада. 13 листопада вівторок передзвонили із нашого Хуського районного відділення міграційної служби і спитали, чи є у нас прізвище Соменко. Я сказав так, що є у нас Соменко, тоді назвали повністю Соменко Євген Васильович, 96-го року народження. Чи проживає, чи є у нас такий зареєстрований мешканець. Кажу, так є. Ну, почав питати, для чого, що, де, як. Каже, що дзвонили з посольства і повідомили, що сталася аварія і Євген Соменко є одним із потерпівших. Голова села додає, що наразі стан односельчанина важкий. Хлопець зазнав численних травм і переніс уже кілька операцій. Чеські медики, рятуючи постраждалому життя, ввели його в штучну кому. Наразі виводять, повідомили родичі. Після того, як було повідомлено, то поїхав батько. Мама не поїхала, тому що у мами нема закордонного паспорта, ніяк не може виїхати туди. Батько поїхав, ситуація нормальна, дуже багато допомагає людей, українців. Закарпатці, які проживають в Чехії, навіть він проживає в одного із мешканців Хуського району, що які взяли його до себе проживати, тому що чужа людина, чужа держава. Деталі аварії досі нікому не відомі. Минуло 2 тижні, а родичі постраждалих до кінця не розуміють, як так сталося. Мій син був у тій аварії, один вижив. Знаходиться тепер у лікарні у місті Острава в Чехії, чи в критичному стані. Він не часто їздив на заробітки, він навчався в УЗНУ. Поїхав мало на заробітку тепер до Чехії. Вертався додому. Мати постраждалого каже, це велика біда для усіх, однак має надію, що її син одужає, а от інші сім'ї, в яких є загиблі, позбавлені навіть надії. Лікарі кажуть, що буде йти на поправку, що все добре буде. У нього травма, пошкоджені, черевна порожнина там потрощено, тазобедренний сустав. На лиці операцію йому робили. Численні переломи на ногах, на руці теж.
Лікування хлопця довготривале та дороговартісне, кажуть рідні, а коштів немає. Звертаються за допомогою до небайдужих. Будьте ласка, допомагайте Соменкові і Євгенію у цій важкій ситуації. Ми всі допомагаємо і стараємося. Дуже треба, потребує допомоги у важкому стані. Центр із надання послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану у форматі Open Space урочисто відкрили в Ужгороді. Перші клієнти вже отримали у пришвидшеному режимі потрібні їм довідки та поділилися своїми враженнями з нашими журналістами. В Ужгороді урочисто відкрили сервісний центр з надання послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану у форматі Open Space. Обласний центр Закарпаття стала 24-м містом України, де надаватимуть послуги за європейським зразком. Це перший офіс в нашій області. Надіюся, що даний приклад і вже відкритий офіс нам надасть можливість і сили відкрити і в інших наших куточках. Оперативність, доступність, рівність, технологічність, тобто всі ті сучасні моменти, які на сьогоднішній день започатковуються Міністерством юстиції у форматі Open Space, воно зараз тут присутнє. І тепер ужгородці в комфортних умовах без черг можуть отримати найбільш популярні послуги. Подати заяву на державну реєстрацію народження дитини, укладання чи розірвання шлюбу, зміну імені. Пані Мар'яна стала першою клієнткою нового центру. Процедура була так само, тільки просто не було такого комфорту, розумієте? Раніше треба було, вам дали квитанцію, треба було, наверно, піти в банк оплатити. А тут тепер зразу все, банкомат є, все термінал є рядышком. Тобто ви виходите зразу все в одному приміщенні робити. У відкритті центру взяла участь заступник міністра юстиції України з питань державної реєстрації Ірина Садовська. Перевірила, чи справді умови тут комфортні, а послуги надають оперативно. Давайте спочатку зареєструємо. Прошу спостерігання за екраном. Вітаю. Ви нам пред'являєте, підходите до нас з паспортом. Перевіряємо ваші дані по реєстру, по місцю вашої реєстрації, вашого народження. У нас є працює термінал, оплачуєте держмито. Поки ви оплачуєте держмито, ми формуємо заяву, формуємо запит. Ви приходите до нас, відправляємо запит, чекаємо відповідь, скидаємо вам часу. Скажіть, будь ласка, скільки по часу зазвичай триває така послуга? Я думаю, що ми за 10 хвилин справимося. 10 хвилин – це чудово, друзі. 10 хвилин – це надшвидко. Я дуже вам дякую. Відвідувачів центру чекає електронна черга і можливість подачі заявки в електронному форматі. Переваги отримають як користувачі, так і персонал нового центру. Кожен день є їх дуже багато. Може бути в день 20, 30, 40 людей. У нас є один реєстр, воно вже все комп'ютеризовано, воно все є в базі. Тобто проходить швидше перевірка, ми бачимо всі дані, всі нюанси і видаємо людині свідоцтво. Тобто воно все швидше, все комфортніше. Відтепер жителям сусідніх областей не потрібно їхати в область народження. Достатньо оформити запит у центрі і за деякий час отримати довідку в Ужгороді. У майбутньому такі центри запрацюють і в інших містах області. 24 листопада відбувся фестиваль «Мукачівська зірочка-2018». Маленькі гімнастки демонстрували свої уміння, змагалися в різних категоріях та й з різними предметами. Була на заході і наша Олександра Балах, тому подробиці далі. Масштабний фестиваль у Мукачеві відбувається уперше, кажуть організатори. Та учасниці на нього приїхали із куточків усієї країни. Дві команди з Києва, Львов, Хмельницький, Вінниця, також гості з Польщі, Ужгород, Перечин. В общій сложності 12 команд і 180 учасниць. Найменші учасниці 2014 року народження. Найстарші ж уже хизуються званнями кандидату майстри спорту. Виступали дівчата у різних категоріях, у кожній з яких є свої характерні вправи. В каждой категории есть свои упражнения, это детки выступают. Скакалка, обруч, мяч, булавы, лента. И есть также упражнения без предмета. У каждой возрастной группы свои категории.
Учасниці діляться своїми емоціями. Здебільшого кажуть, як вони виступили, їм сподобалося. Однак були і технічні помилки. Я не зловила м'ячом, у мене було дві потері. Мені саме тяжко було лєнту виступати. Я виступала булавою лєнту. А от Олександрі та її сестрі Наталці, те, як вони виступили, сподобалося на 100%. Дехто вже й будує плани на майбутнє. Мені подобається, як я виступила. Я дуже люблю гімнастику. І в майбутньому хочу стати тренером гімнасток. Мама Саші розповідає, доньки так захопилися цим видом спорту, що вибору у неї не залишалося. Каже, завжди хвилюється, коли її діти виступають, однак щоразу підтримує їх. Я завжди даю настанови і стараюся допомогти їм і підтримати їх, підбадьорити, коли треба. Коли бачу, що, наприклад, розслабилися, то наполягаю, щоб вони краще працювали. Учасниці відвиступали, фестиваль завершився та кожна гімнастка отримала свою нагороду. Організатори ж кажуть, фестиваль стане традиційним, адже цей вид спорту на Закарпатті набирає усе більшої популярності. В Мукачівській хоровій школі хлопчиків та юнаків 35. З цього приводу у рідному місті відбувся заключний святковий концерт хорової музики. На сцені виступили співаки різних вікових категорій та виконали різноманітні твори від власних до всесвітньо відомих. На заході був і мій колега Євгеній Пасічник. Тож далі більше. Ювілейний концерт Мукачівської хорової школи хлопчиків та юнаків відбувся 25 листопада. Виступ хористів на сцені приурочений до 35-ї річниці існування школи. Перші три концерти відбулися у Києві, в Національній академії мистецтв України, в великій концертній студії Українського радіо і телебачення, в Патріаршому соборі Вознесіння Христового. Наступний концерт відбувся у Львові, у Львівському будинку органної камерної музики. Потім відбувся концерт в Закарпатській обласній філармонії. І фактично сьогодні шостий ювілейний концерт, заключний. На сцені виступали хористи від малого до великого, різних вікових категорій. У залі лунали твори українських митців, всесвітньо відомі хіти та власні композиції. Відбулося декілька прем'єр. Це великий фінал другої дії опери «Аїда» Джузеппе Верді. Це сюїта «Америка» із мюзиклу Леонарда Бернстайна, «Вейцайська історія». Це обробки закарпатських народних пісень мої «Через Річеньку», «Звідти гора», ну і багато-багато інших творів. Крім того, упродовж вечора присутнім у залі демонстрували відео із фрагментами виступів хору за кордоном. А показати дійсно було що. Адже за ці роки відвідали чимало країн. Готувалися ретельно репетиції, зведені репетиції, оскільки це важка праця. І тут, якщо не готуватися, ти вийдеш на сцену і провалишся. Ми ретельно готувалися і за цей рік ми побували багато де. Спочатку ми поїхали в Польщу з концертами, потім літом ми поїхали в Хорватію, було дуже, і фестиваль у Єврочастрі у Франції, який прийшов дуже гарно. Дуже гарний концерт сьогодні був, ми до нього готувалися, я би сказав, півроку навіть, тому що у нас були дві поїздки влітку в Хорватію на 10 днів і в Францію на 2 тижні. І ми готувалися і до літа, і далі продовжили цю концертну програму дотепер. Гості ювілейного концерту кажуть, виступи їх приємно вразили. Мені дуже подобалось, це хороші емоції, приємні впечатлення, також можливість духовно збагатитися, так сказати. Дуже подобалось. Сьогодні концерт просто вражаючий, завжди вражаючий. Я являюся поклонником таланта Володимира Ілліча вже дуже давно, прихильником. І практично не пропускаю жодного концерту, це для мене завжди свято. Доре,
остання новина цього випуску. Вже завтра дивіться про таке. Небезпека поруч, проблеми мукачівців. Допомогти дитині, врятувати життя. На цьому в мене все. Бажаю кожному з нас та нашій країні миру. В студії працювала Ірина Грабко. Побачимось.